Одеська топонімічна комісія не проти повернути проспекту Небесної Сотні та Інглезі старі назви маршала Жукова та 25-ї Чапаєвської дивізії відповідно. У мерії кажуть, що повернути колишні назви прохають самі одесити численними зверненнями та дзвінками. Члени комісії зазначають, що вони самі не проти таких змін. Хочу своє мнение сказати. Я не проти Інглезі. Он магазин был городским головой Одессы 2 года. Все это хорошо, это действительно заслуживает какой-то улицы. Но не обязательно переименовывать 25-я Чапаевская дивизия. Ведь эта дивизия внесла огромный вклад в оборону Одессы. Но оставили после себя светлую память. И ведь вся дивизия погибла, в конце концов, во время обороны Одессы и Севастополя. Проте, кажуть чиновники, остаточне рішення тільки за громадою, яке буде ухвалено на відповідних слуханнях. Цікаво, що ініціатива з перейменуваннями виникла у міської влади лише під час виборів, а не відразу після змін назв. Ініційованим колишнім губернатором Міхеїлом Саакашвілі у 2015 році. Кілька політичних сил вже готують позов до суду проти мерії щодо перейменування.